Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. І наступну годину будемо з вами працювати разом. Вже готово вітати у нашій студії гостя цієї години. Це Сергій Шахов, народний депутат України. Я вас вітаю. Вітаю. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Тож, одразу хочу проанонсувати тему. Хочу такі узагальнені підсумки. У нас сьогодні просто був і Микола Маломуж. Ми з ним теж трошки чіпляли ці новини стосовно Луганську, ситуації в Луганську, як окупованому, так і Луганськ-Донецька область, і як неокупована частина. Тож, про все потрошки поговоримо. Для початку, перше питання таке. Ваша оцінка взагалі ситуаціям у Луганську, що там коїться? Я усім, одразу хочу сказати, ставлю це питання, і від усіх хочеться почути думки. От ваша думка, що там взагалі коїться і як Україна на цьому може зіграти? Я сам з тих територій, з окупованої території з міста Стаханова, постійно спілкуюся з людьми, які знаходяться на тій території. Найгірше, що сьогодні є, це люди налякані. Люди налякані з того боку і з нашого боку в мирній Україні також. Є, на мій погляд, три причини, що сталося в Луганщині. Це, як я кажу, жирна вівця захотіла вовка обманути. І я кажу зараз за Заплатніцького і за цього міністра МВД, Корнета, який був. То Платніцький вижинав його з дому, з якому там Корнет не жив і так далі. Але нічого не вдалося і, по суті, жирна вівця втекла кудись там за межу, так скажемо, Луганська. Але що там коїться? По-друге, тобто просто так нічого не буває. Кремль просто так відпустити ситуацію не може. Тому що саме у Платніцького стоїть підпис на Мінських домовленостях. Саме через це, як я бачу ситуацію, що вже в новий заявив ватажок бойовиків про те, що все ж таки обмін полоненими відбудеться, і нічого страшного не сталося нібито. І на даний момент цей пасічник, який сьогодні очолив Луганську окуповану територію, наскільки я бачу, це людина військова, це людина дисциплінована. Саме він в місті Стаханову, в моєму рідному місті, працював в СБУ, в відділі. І тому... Особисто з ним були знайомі? Ні, з ним особисто не був знайомий, але люди, які переїхали зі мною сюди в велику країну, сьогодні працюють і в органах, силових структурах, розповідають, що він дуже такий потужний і жорстокий був на своїй посаді. Бачу, що все ж таки може бути сценарій Кремля об'єднати Орла і поставити такого князя на дві області. Це теж може бути. Головне, найгірше, що може статися, це готується Кремль до яких військових дій, тому що зайшло дуже багато важкої техніки. На кожному підприємстві, на кожному заводі сьогодні розбудовуються казарми, кадрові військові, захищають те сміття, яке ще 3 роки тому бандформування, які були, які мародьорничали на тій території. От на сьогоднішній день їх повністю зачищають. Це і Бетманів, це і Моторол, це і Дрьомова, того ж Стахановського Павла, і Олексія Мозгового, всіх повністю познищували. Якщо ще півроку тому були там з Мордови, з Удмуртії, з Тиви, і ще з якихось кутків Росії, то сьогодні заходять такі потужні дисципліновані війська, які все ж таки можуть готуватися до якоїсь несподіванки. Ну і ми повинні сьогодні не спати, теж повинні готуватися до всього і звертатися до всього світу, щоб нам допомагали. Або в 1994 році, коли Україна позбавлялася ядерної зброї, нам обіцяли всі партнери, які сьогодні нібито ставлять санкції Росії, повинні були допомагати Україні. Бо Україна на сьогоднішній день є останнім парканом для примара Гітлера, який зазіхає сьогодні на Європу. Отакі ставлення, мої особливе ставлення до ситуації, яка сьогодні відбулася в Луганській області. Сьогодні Зорян Шкіряк, точніше, він напередодні про це заявив, ми сьогодні про це вже казали в ефірі з попередніми гостями, що Плотницькому треба готуватись до ліквідації. Чи можливий такий розвиток сценарію, як ви гадаєте?
Їм всім треба готуватися до ліквідації. Всім, хто брав участь в захопленні тих територій Луганської, Донецьких областей, які формували бандформування, які очолювали там так звані квазіреспубліки, ті, хто вбивав людей, ті, хто катував людей, ті, хто сьогодні катує українських військових в тюрмах в своїх республіках, той, хто на сьогоднішній день і досі мародьорничає по людях, які сьогодні не можуть виїхати з тих територій, забирають останню копійку. Я переконаний в тому, що Кремль все ж таки зачистить від цього сміття, тому що вони не дисципліновані, тому що вони не підпорядковуються нікому, вони звикли грабувати, вбивати, і це не потрібно на сьогоднішній день Кремлю, їм потрібна дисципліна. Ну от, зокрема, навіть от в Харкові, Харківській області, взагалі от на сході України, да, там відбуваються такі от трапляються проросійські настрої серед населення. Ну, будемо казати прямо. Воно таке усюди є, на жаль. Але ну, ми бачимо бездіяльність і з боку влади, взагалі, аби це якось пригасити, аби якісь виправні роботи проводити. Тобто, ну, от, як взагалі, що Україна може зробити там, якщо тут нічого не робить? Я навпаки бачу кроки влади в іншому напрямку. Треба спілкуватися з людьми. У нас 1 600 000 переселенців, які можуть спілкуватися зі своїми рідними на тій території, які б могли говорити, що в великій Україні є зміни, що до переселенця ставляться нормально, дітей можна віддати в дитячий садочок або в школу, знайти роботу для батьків, пенсіонерам нормально видають пенсії, дають житло, ну, тому що це наші люди, це українці. А я сам сьогодні переселенець, і я відчуваю себе другорядним, бо я обиратися народним депутатом зміг, а обирати не можу. Це пряме порушення Конституції. Далі, на сьогоднішній день переселенці стоять постійно в чергах в пенсійному фонді. Постійно їх перевіряють по хатах, чи вони прописані, чи не прописані. Це українець, він працював 40 років ще при радянській владі на нашу українську землю. Після того, як ми стали вільними, звільнилися від тієї радянської влади, на сьогоднішній день люди не можуть отримати свою пенсію. Їх постійно якось перевіряють, ходять по хатах і когось там шукають. Друге, 60 днів ти не був на території України, тебе позбавляють цієї пенсії. Як хтось може позбавити мого вчителя, який 40 років вчив дітей, позбавити його пенсії? Скажіть, будь ласка. Далі, людина, яка не може виїхати з тієї території, без ніг, без рук, інваліди, також сьогодні начхати пенсійному фонду на людей. І це люди про це бачать. Нам треба не тільки повернути ті території, нам треба повернути душі тих людей, серця тих людей, щоб вони відчули, що до них нормально ставляться. Далі, таке ж саме зробиться і в нашій Україні. Подивіться, всі реформи, які відбулися практично, зруйнована банківська система, ЖКГ, все декомунізація відбулася, а деолігархізація не відбулася. У нас як були олігархи, так вони і є. Як сьогодні вони керували всіми енергоносіями, водою, електроенергією, свердловини. Наприклад, от я в себе по округу знайшов 95 свердловин газу в Луганській області. Ми практично газ добуваємо в Україні. Україна перепродає, олігархи перепродають його в Європу, а з Європи нам перепродають його по 7 гривень. Сьогодні людина не має, я зустрічався буквально зі свого округу, у мене округ 700 кілометрів з Росією, від Мілового до Станично-Луганського району. Коли я приїжджаю до Станично-Луганського району і стоять тисячі людей на пропускному пункті, і по жарі, по холоду, і немає нормального немає до людей ставлення, як далі про що ми можемо говорити? Приїжджаю в свій округ, спілкуюся з людьми. Людям нема за що хліба купити. Сьогодні там то підвищення пенсії говорять, то підвищення зарплат. З людьми треба просто спілкуватися, роз'яснювати, куди і до чого ми йдемо. А знову таки, торкнемося чуть однокласників, торкнемося там мережі, соцмережі,
ВКонтакті всі, і інших, повністю все, контактів і так далі. Ну, по моєму соцопитуванню, 4% спілкуються людей тільки в Фейсбуці. Все останнє було в «Контакт» та «Однокласники». Люди познаходили через Францію, через Германію, через Німеччину, як спілкуватися один з одним. Яке буде ставлення на сьогоднішній день до влади? Далі. На сьогоднішній день не працює міністерство так зване ЗМІ, правильно? Яке на ті території немає практично, не добиває наш зв'язок. Там є казацьке радіо собаче, там є російські канали на тих територіях, а українське телебачення немає. Це підконтрольні українській владі території? Не підконтрольні. Не підконтрольні. Да і не на наших територіях, практично ми проїжджаємо, місто Мілове. Я з депутатами влітку, це Сергій Рудик, Сюмар Вікторія, я і Дмитро Лубінець. Їдемо по території, кажу, люди добрі, бачите, немає паркану, ми вже їдемо по російській території. Вулиця Дружби народів, так звана. Вони не повірили. Потім до мене на зустріч, як з народним депутатом, прийшло 26 мешканців Росії. Тому що в місті Міловому в одній сім'ї живе росіянин чоловік, а українка дружина. І чи навпаки, люди переходили такий званий місток був через залізну колію, 20 метрів там, так? На сьогодні заборонили людям ходити. А в цьому селищі живе 2,5 тисячі виборців, так, як політики в нас вміють рахувати. З людьми ніхто не спілкується. Чому так сталося? Як це виправити? Далі. Там, де пішов намет, який так званий паркан, китайський паркан. Коли ми приїхали, через цей паркан курка може перескочити по великому рахунку. Витрачені мільярди гривень. Далі цей паркан йде по людським паям, по людських паях. Фермер не платить за ці паї. Людина не отримує так званий прибуток за рік, правильно? Нема за що також хліба купити, молока купити. Тобто все схиляється до якої проблеми? В чого? Проблема в тому, що не пояснюється людям. Ми говорили про ЗМІ. Не пояснюється людям, не розжовується, до чого все ж таки йде Україна. Чи влада працює проти власного народу практично, або щось все ж таки зміниться на сьогоднішній день. Отже, не перший рік агресії Росії проти України, але ж про засоби масової інформації, ви сказали, да, що на підконтрольній території, на непідконтрольній однаково російські телеканали, засоби масової інформації. Чому? Чому до сих пір ця проблема не вирішена? Хоча начебто і бачили презентацію Петра Порошенка, як він відкрив вишку, да, яка роздає сигнал українським телеканалам. Чому йде така бездіяльність? Тому що ми ж розуміємо, що інформація – це єдине джерело, особливо для тих людей. Я був на відкритті цієї вишки як народний депутат. Це практично мій округ, межує з моїм округом. І це дуже потужний крок до те, що зробив президент, відкриваючи цю вишку. Це дало можливість, але не на всю територію. Це дало можливість сигналу українському, один канал отримати лот практично, так, який є в Луганщині. Я спілкуюся на тій території, немає практично українського телебачення у людей. Треба ставити ретранслятори, які будуть добивати, і радіо буде українське там, і телебачення буде українське там, на тій території. А головне, в нас є потужний ресурс – 1 600 000 переселенців, яким потрібна на сьогоднішній день допомога, не відштовхувати їх на узбіччя, в прірву кидати, а навпаки їм допомогти. Оце найпотужніший буде крок, якщо влада все ж таки зверне увагу на переселенців, які сьогодні мучаються, повіривши і переїхавши в велику Україну. А чи влаштовує вас якість інформації, яку передають українські ЗМІ? Це до того, що ви кажете, ретранслятори на ту територію? На ту територію, так. Тому що практично немає там. На тій території практично немає українського телебачення. Тому що спілкувалися з деякими людьми, також, зокрема, і в нашому ефірі про це казали, що навіть місцевим мешканцям їм більш цікавіше, вони більше довіряють російським ЗМІ, аніж українським. Тобто довіра у деяких людей, я не про всіх кажу, у деяких людей довіра більше до російських ЗМІ. Глядач обирає те, що йому більш подобається, і те, що більш якісніше. От до чого було моє питання, що може українські ЗМІ просто не таку якісну інформацію дають?
Да я б не сказав, бо вся інформація йде нормально, потік інформації йде з усіх каналів. Ну, звичайно, і людям не подобається, що на сьогоднішній день заборонили один фільм, інший фільм там, і так далі. Але інформація нормальна українська, і тому якщо б вона добувала на ту територію, було б взагалі дуже добре. Але на сьогоднішній день і тієї інформації, яка сьогодні є, теж в нашій великій Україні її немає там. До речі, от ви згадали про фільм, от теж не можу оминути стороною цю тему. Бачили, я певен, що і чули про Зеленського свати, оцей от конфлікт, який розгорівся у мережі серед людей. От цікаво почути ще вашу позицію. Чи не є дуже, ну, жаргонною фразою, містечковим обирати і бити саме от на актора, заборону серіалів, фільмів, замість того, щоб боротися з реальною загрозою для України? От ваша думка? Буду чесним, я не дивлюся фільмів, займаюся практично, ну, мені є що дивитися, читати там і працювати. Але ж ситуацію розумієте цілком. Розумію. Є два боки медалі. І погана, і гарна. Люди повинні самі вирішувати, ну, чи дивитися їм ці свати, чи не дивитися їм це. Скільки бруду і в інтернеті, скільки тих телеканалів через вишку, вони все одно знайдуть російське телебачення, якщо людина дивилася на ці свати. Є багато питань до цього фільму, але це ще один удар ну, для телеглядача, ну, забороняючи цей серіал. Треба свої серіали робити, щоб люди їх дивилися. Треба свій кінематограф повністю. Це, по суті, український серіал. Ідея, виробник, там російський актор просто бере участь. Добронравов, якому заборонили в'їзд СБУ. Розумієте, в чому справа? І тому тут, я ж кажу, розділилося суспільство на дві частини. Одні кажуть, що яка різниця, а інші кажуть, ні, якого біса повинен взагалі грати в українських серіалах російських. Так було в житті, так і буде. Ну, наші українські актори беруть участь там, в американських якихось фільмах, беруть участь в європейських фільмах. В цьому нічого поганого немає. Якщо людина, навіть російський актор, давайте візьмемо Шевчука, який постійно на боці України, так, виступає. Якщо ну, те, що СБУ йому заборонило в'їжджати, я не дивлюся цього фільму, тому не можу поставити на ваги там одну другу. Але якщо є там така пропаганда проти України, то я все ж таки переконаний, що можна було заборонити. Але тут 50 на 50 треба соцопитування робити у людей саме. Якщо вага бере на людську сторону, на телеглядачів, треба, значить, там справа в тому була, що от Федір Добронравов, він зіграв головну роль у цьому серіалі, але ось він заявив, що Крим 100% це російський, він дуже радий тому, що Крим повернувся в свою гавань. Ну і всі стандартні фрази, які дуже люблять говорити Кремль, пропагандисти і так далі. І тут справа в тому, що на час, коли цей серіал знімався, цей актор ще цього не говорив. Але коли вже серіал цей зняли, змонтували, і він готовий до ефіру, цей актор це заявив, і в результаті бачимо, що наче на момент зйомки цього серіалу було все нормально. Тобто, знаєте, от просто... Як називають 25-й кадр. Так, от просто в такому випадку виходить, що нам... Ми не знаємо, чого очікувати завтра. Хоча з іншого боку кажуть, що тоді взагалі не треба запрошувати російських артистів, ембарго на них таке ввести. Розумієте до чого? Під час війни погоджуюся з тим, що все ж таки все, що на користь держави, то повинно працювати. Може і зробити ембарго, але собака не перестає лаяти навіть за парканом, якщо так сказати, правильно? Вони будуть говорити в себе на телебаченні. Ми говорили про те, що все ж таки є патріоти, які ставляться до України нормально, і знову таки наведу приклад Шевчука з ДТТ, який потім... Як же? Ну, є люди, які нормально ставляться до Єрмольник, наприклад, і
таких людей треба все ж таки допускати в наш А кінематограф. що робити от з українськими артистами? Теж, от ваша суб'єктивна думка, раз ми вже зачепнули цю тему стосовно шоу-бізнесу. Дуже багато російських артистів виступають в Україні, і українських артистів продовжують виступати в Росії, стають там телеведучими, отримують там нагороди і так далі. Що робити в такій ситуації? Тому що, знову ж таки, тут вибірковість іде. На одних артистів СБУ забороняє в'їзд, на інших ні. Інші вільно їздять. На жаль, ми не можемо сьогодні заборонити в'їзд. Знову таки Верховна Рада не прийняла ще рішення, що Росія є агресор, що у нас є війна. Це велике поняття, це залежить від Верховної Ради. Як тільки прийметься це рішення, то і жорстокіше буде ставитися питання до шоуменів так званих. Тому що вони сьогодні, дехто є патріот, хто одразу каже, що Кремль – це агресор і так далі. А дехто їде в Росію заробляти гроші. Це не малі гроші, це величезні гроші, шоу-бізнес, це індустрія шоу-бізнесу, це, я скажу, мільярди доларів по великому рахунку. І Від цього відмовитися складно. Складне питання, і їм самим шоуменам відмовитися складно від цього. Якщо буде заборона держави, то шоуменам прийдеться все ж таки робити вибір свій. Добре, закінчили з шоу-бізнесом, тому що цю тему можна обговорювати і цьому можна приділяти дуже багато часу. Давайте повернемось трошки ще до питань стосовно Луганську, але новим тимчасово виконуючим обов'язки, або вже він постійно виконувач обов'язків пасічник, я не знаю, хто він, неважливо. Пасічник так званої ЛНР, він раніше працював в СБУ, і він займався контрабандою. Я не знаю, чи займається зараз чи ні, але все ж таки. Ми в ефірі навіть у нас показували ці кадри, можливо, чули, із затриманням контрабанди, яку на материкову, перепрошую, на підконтрольну Україні частині нашої держави відправляла контрабанду загальною сумою на 3 мільйони гривень. І там у цій контрабанді були медальйони, тризуби українські, хрести, тобто чашки з патріотичними гаслами. Тобто все це виробляється вироблялося тоді на окупованій частині Луганської та Луганської області. Хто такий пасічник? От від вас хочеться трошки почути. І яка взагалі зараз ситуація з контрабандою? Тому що бачимо, що контрабанда продовжується. Продовжують перевозити товари і інше. Для мене і пасічники, і так звані квазіватажки – це сміття, яке все ж таки отримує собі нагороду. Сміття, але заробляють на Україні дуже багато грошей. Війну просто ніхто не хоче закінчувати, я буду відверто, чесно говорити, так? Тому що за щитом цієї війни заробляються мільярди доларів, не гривень. І в Україні теж. І в Україні теж. На жаль, є оборотні і великі мирні Україні, які стоять за контрабандою. Ніхто її ніколи не зупинить, поки не буде жорстко прийняте рішення з цього приводу. Ви знаєте, страшно дивитися, коли в Станично-Луганському районі через перепустку йдуть люди, там 1200 людей мають перейти максимум, а проходять за день 9 тисяч людей в чергах, люди на колясках, інваліди стоять, діти малі стоять. А якась гидота возить фурами через кордон продукти харчування, це акцизні товари, це і напої алкогольні, це і тютюн, це і цигарки, які на тій території виробляють, це і ліки, яких не вистачає людям, наприклад, так? І на сьогоднішній день негідники і силових структур, і з тієї території вони між собою спілкуються. Тобто ми не можемо тут казати, чи точніше так поставлю питання, чи можемо ми казати або про бездіяльність Служби безпеки України, або Б, про те, що там і робити нема чого, тому що там усі між собою друзі на тій і на цій стороні.
Скажу так, на сьогоднішній день, як я почав говорити, золоте закрите, щастя закрите перехід, так? Нібито заміноване. А все одно, що по Донецькій області, СБУ працює. Ми ж бачимо, одних зупинили, других зупинили, третіх. Але ці шляхи, вони постійно відкриті. Повірте мені, степ кругом. Все не заміноване. Контрабандисти знають всі ці шляхи. А ще, наскільки мені відомо, хотів би перейти на тему Сєвєродонецька. Вбили Сергія Самарського, депутата міської ради, який розкопав багато чого з цієї контрабанди, але органів. Навіть органами торгують. Є і така інформація. На сьогоднішній день це не зупинили. Ще раз повернуся до того, що тисячі кілометрів кордону відкритих. Тисячі. Тобто зараз у цій ситуації, яку ми маємо, нічого зробити з контрабандою не можна, так? Навіть якщо б хотіли. Ні, чому? Якщо б хотіли, то б зробили. Просто за цим стоять оборотні. Оборотні в погонах, які це кришують, які на цьому живуть, які наживаються сьогодні на війні. Кроваві гроші. А, наприклад, а ще і законним шляхом нібито заборонили вести вугілля з тієї території, не подумавши про те, що не просто про гроші, що там не отримала Донецька, Луганська область 4 мільярди гривень. Та це ж ерунда. Людей не нагодували, людям не дали хліба, води, молока, не зменшили там тарифи ЖКГ, а просто так 4 мільярди гривень викинули, комусь подарували, заблокувавши залізну кулю. Я говорив з військовими. Ви, може, не розумієте, хтось використовує цю ситуацію. Кому належать шахти в парі, кому належать шахти в Америці, хто везе, хто кінцеві бенефіціари цих шахт, з яких везуть вугілля до нас в Україну. Дорожче навіть, чим добувати у нас. 70 тисяч шахтарів залишилися на тій території, а це помножити на 3, правильно? Ми отримуємо сотні тисяч людей, які залишилися без роботи, без їжі, які не змогли приїхати. Це шахтарі взагалі аполітичні, так? І таким чином ще більше налаштувавши людей проти великої країни. Далі, у нас вистачає 100 мільйонів вугілля Луганського басейну. Там треба розбудовувати шахти. Перед тим, чим заблокували, можна було сюди вивезти ті сім'ї і дати їм роботу, дати їм можливість працювати, дати їм житло. Також Волинська 10-та шахта, в яку всього-навсього треба 800 мільйонів гривень. Чомусь вона не розбудовується. Шахтарі сьогодні бастують. В Лисичанськ-вугіллі сьогодні хочуть затопити, знищити шахти. Шахтарі не отримують зарплати. І за що тільки не візьміся. Не просто контрабанда, яка йде, яку нібито зупинили, але от вам, пожалуйста, на поверхні лежить. Нібито законно везуть вугілля з Африки або з Америки, правильно? Але від цього страждають люди. А можете назвати прізвища цих, як кажете, оборотнів, які співпрацюють з терористами, з окупантами, колаборантами? Як можна їх назвати? Перше, той же пасічник, який знаходиться на тій території. А на нашій території? На нашій території це... Якщо б я знав, би я їх назвав. Це можуть сказати тільки силові структури, які сьогодні стежать, які ведуть ОРД по цим негідникам. Але це вищий ешелон влади, скажімо так. Звідки ви тоді знаєте, що такі люди існують? Скажіть, будь ласка, це ж логічно, якщо везуть контрабанду, хтось за цим стоїть, хтось пропускає. А хто може знати тоді прізвища цих людей? Це можуть знати всі керуючі органи. Це може знати і Аваков, і Грицак, це може знати і Луценко, тому що ведуться розслідування. Ми бачимо, одного заарештували, другого заарештували, правильно, третього заарештували. Але не зупиняється. А може середній рівень на сьогоднішній день, хто ще остається в Сєвєродонецьку, навіть хто починав ці референдуми, наприклад, прокурор Сєвєродонецька, Григоров такий є, якого
Я багато разів звертався до Юрія Луценка з цього приводу. На сьогоднішній день Григоров відсторонили від роботи в місті Сєвєродонецьку, тому що він саме стояв за бандою преступників, що довели до вбивства депутата Сєвєродонецької міської ради Сергія Самарського. Сьогодні йде розслідування. Також вбили мера міста Старобельська Володимира Живагу, але вже той, хто вбивав, сидить в тюрмі, і замовник також привезли, наскільки мені відомо. Він обирався від нової політичної сили «Наш край» і знайшов багато чого. Ті чиряки підняв старі за 26 років, тому людину вбили. Також і в Сєвєродонецьку. Головне, я от те, що знаю, говорю, є Григоров, прокурор Сєвєродонецька. Дай Бог, щоб і до нього дійшли руки у правоохоронних органів також наказати. І багато пасічник, і ще один сєвєродонецький пасічник, якого також відсторонили від роботи, також займався контрабандою. Колись очолював Сєвєродонецьку міліцію, після цього він був замгенерала, але чому сьогодні відсторонили? Тому що саме він стояв за контрабандою. Чи можливо взагалі з ними якось зараз боротися? І от ви кажете, що можливо знає прізвища Аваков, можливо знають там вищі ешелони влади і так далі. Але чому тоді вони мовчать? Чому тоді, ми зараз офіційно не бачимо таких от затримань, здійснень там контрабанди якоїсь, ще, складається відчуття, що контрабанди немає. А треба встати і подивитися на дорозі, скільки фур іде з лісом, скільки йде сьогодні вагонів. Тобто це все збігається до вищих ешелонів влади. І я переконаний в тому, що туди збігається. Я постійно пишу, як народний депутат, запити, постійно даю звернення. Наприклад, от на міністра освіти написав звернення про те, що в місті, знову-таки, Сєвєродонецьку, обласне місто Луганської області на сьогоднішній день очолює і виховує наших дітей депутат від Опоблоку Кузьмінов, який починав референдуми, який піднімав повністю гасла людей, підбурював зсередини, і він сьогодні виховує молодь. Ми боремося, щоб актори не були на телебаченні, а от он всередині тут сидить практично бородавка, яку треба виковиряти. От ви зараз про Сєвєродонецьк сказали, і пам'ятаєте, і знаєте, влада Харкова і тодішня, і теперішня, яка так само з російськими прапорами зустрічала Росію, ХНР, я не знаю, як вони там їх називали, але все ж таки, вибачте, це збіг, ви знаєте, я нічого не хотів сказати. Але все ж таки, чи дійдуть руки до них, до цих людей? Тому що вони до сих пір при владі, так само, як і в Сєвєродонецьку, ви кажете. Що можна зробити з цими людьми, які відкрито закликали Росію, зустрічали з прапорами? У вас просто фамілія Борисов. Ви знаєте, вночі в 24:00, пару місяців тому, суддя Кремінського суду випускає міністра так званого квазі-республіки ЛНР і мера міста Стаханова Юрія Борисова, який підбурював людей. Депутати не голосували в місті Стаханові за референдум. Він сам на виконкомі поставив печатку. Є всі покази, і я давав покази, тому що я на той момент був депутатом міської ради Стаханова. Давали всі люди, які приїхали сюди в велику Україну, і навіть ті, які там проживають, але бояться на сьогоднішній день там приїхати і свідчити про це, тому що ми знаємо, така ситуація на сьогодні сложилась. В 24:00 суддя відпускає цих негідників, то треба кого карати? Треба карати того суддю, який це зробив, а не довів цю справу до кінця. Далі. Прокурори працювали 3 роки. Далі. Садовник, який розстрілював Майдан. Є загиблі, розстріляні вероломно люди, так? А його відпускає суддя. До кого треба звертати? На кого треба звертати увагу? На суддів, які відпускають негідників. Штепу відпустили також. Все. І ще й виправдали, розумієте? Ті, хто обирався на сьогодні, в депутати можуть обиратися. Я кажу, декомунізація вулиць пройшла, а декомунізація законів ще не пройшла.
От в цьому проблема сьогодні. Сьогодні проблема в головах. Коли я йшов, я пройшов на довиборах рік тому. Ну, я ще молодий, так сказано, зелений депутат. Але коли я йшов на довиборах, люди казали: Сергій, ти йдеш в той поучатник, в якому не можна навести ладу практично. Ні, я знайшов, там є 49 людей, які пройшли, також не можуть до трибуни дійти, також мажоритарники, є нормальні люди, але є моменти, коли ти не можеш нічого сказати з трибуни, тому що треба натиснути на кнопку і тобі дають слово за регламентом. Я сам представник регламентного комітету, тому кажу те, що відбувається в парламенті. От взагалі теж цікава ваша думка. От в парламенті зацікавлені депутати, аби, так би мовити, вивести на чисту воду ось цих усіх колаборантів, ну, от про яких ми з вами говорили? Знаєте, на сьогоднішній день парламент не спроможний практично працювати. Якщо б сьогодні його розігнали і переобиралися б люди вже, всі люди в нашій державі, я вважаю, що вже переконані в тому, що треба голосувати головою і ходити на вибори, бо їх голоси вкрадуть. На сьогоднішній парламент не спроможний практично працювати. Просто, знаєте, ми говоримо про такі очевидні речі, да? От, коли ми бачимо безліч доказів, відео, хто там з кого зустрічав, з якими прапорами Росії, не Росії, які республіки не хотів створювати, але якраз от саме основна проблема, яку треба одразу виправити, да? Вона А скажіть, будь ласка, ігнорується. у нас взагалі от познімали недоторканність, так, я знаходжуся в регламентному комітеті, зняли недоторканність, Верховна Рада проголосувала, кого заарештували, от покажіть. Взагалі, спроможні силові структури чи ні? Ми бачимо, що сьогодні НАБУ свариться з НАЗК. Ми сьогодні бачимо, що між собою силові структури починають наводити якісь розбірки, але треба працювати на користь держави, а не на користь своєї кишені. Також депутати, жоден депутат не постраждав. Жодного депутата не посадили в тюрму, не відповів за ті злочини, які скоїв. Про що ми можемо говорити? А на це все дивиться не тільки український народ, на це дивиться повністю весь світ. Як ми себе пожираємо всередині. Кого, на вашу думку, треба зараз посадити? Ну давайте візьмемо того ж Розенблата. Так, уже з літака витягли, є презумпція невинності, є все ж таки, ну і треба доводити за законом, але значить, неправильно на сьогодні відпрацювали. Одна структура спрацювала, друга відкришувала. Правильно? У нас буквально 2 хвилини лишається до кінця ефіру. Бачимо проблему, яку усе стикається до суддів. Це от в усьому стикається до них. Що зараз треба зробити, які треба реформи провести, або я не знаю, щоб врешті-решт ця справа зрушила з місця. Тому що дуже багато справ, за якими спостерігаємо, вони просто відпускаються. Спортивна рибалка, як дуже люблять казати. Коротко, буквально хвилина. У мене дуже такі, знаєте, погляди іншого плану, як у Верховній Раді. Якщо хочеш побороти корупцію, колись хтось сказав, що треба виділити 2 цвинтаря і все це вирішити. Ну, хоча це так дуже сильно радикально. Але це можна вирішити за 3 дні. Далі. Треба, хтось каже, корупція, 26 років про це кажуть. Недоторканність, зняти недоторканність, щоб не було корон на голові. І далі треба взяти приклад всіх держав світу. Ми можемо зробити модель нашій державі без олігархів. Спочатку зробити деолігархізацію, демілітаризацію, а потім вже треба було дивитися на декомунізацію. І як тільки ми позбавимося олігархічного сміття теж в державі, яке сьогодні керує людьми. Сьогодні ми для них, для всіх раби. Повірте мені, все зрушиться з місця. Це брила підніметься і, як мій дід говорив, коньяк під брила потече. На цій такій ноті, я не знаю, позитивні чи негативні, будемо завершувати ефір. Дякую вам дуже. Сергій Шахов, народний депутат України, був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу проанонсувати, що інформаційну естафету о 18:15 я передаю своєму колезі Любомиру Ференцу. В нього в гостях буде сьогодні Володимир Ар'єв, народний депутат України, голова української делегації в ПАРЄ. А за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТР новини «Заман». Залишайтесь з нами, буде цікаво.